Якось диявол вирішив похвалитися і виставив на загальний огляд всі інструменти свого ремесла. Він акуратно складав їх на скляній вітрині і прикріпив до них ярлики, щоб всі знали, що це таке і яка вартість кожного з них. Що це була за колекція? Тут були і блискучий кинджал заздрості, і молот гніву, і капкан жадібності. На поличках були розкладені всі знаряддя страху, гордині і ненависті. Всі інструменти лежали на красивих подушечках і викликали захоплення кожного відвідувача пекла. А на самій верхній полиці лежав маленький, непоказний і досить пошарпаний дерев'яний клин з ярликом «Зневіра». На подив він коштував більше, ніж всі інші інструменти разом узяті. На питання, чому диявол так високо цінує цей предмет, він відповів: «Зневіра – це єдиний інструмент в моєму арсеналі, на який я можу покластися, якщо всі інші виявляться безсилими». І він з ніжністю погладив дерев'яний клин. «Але якщо мені все ж таки вдається вбити зневіру в голову людини, він відкриває двері для всіх інших інструментів».